Як я тут опинився? Двоє громил кинули тебе 10 хвилин тому. Попросили наглянути. Хочеш кави? Схоже, тобі не завадить. Усе нормально? А вже ж. У тебе якісь проблеми, чувак? Ні, жодних проблем. Нікому не рухатись. Не рухатись, не ворушися, інакше без голови залишишся. Знаєте, на чому ви відразу прокололись? На ній. Моя тітка все життя пропрацювала в ресторанах. Так от, професійна офіціантка ніколи в житті не вийде на роботу на високих підборах, бо ще до обіду понатирає на ногах криваві мозолі. Отже, якщо офіціантка фальшива, то і все решта фальшиве.